Це було зчитування звукового ансамблю. Ніхто нічого не бачив. Ти хоч повернись до людей. Це було звукове зчитування ландшафту. Я грав горизонт ландшафту. Він був переведений в осцилятор. І таким чином весь цей горизонт, його лінія, це було цілий цикл якби хвилі. А Катя зчитувала довжину, об'єм, та глибину. І таким чином я зчитував верх, вона зчитувала глибину і об'єм. І ми це тільки що зчитали. Дякую Каті, дякую всім.